У Харкові демонтували зоологічний пішохідний міст, що над Клочківським узвозом. Конструкцію повністю зняли, щоб встановити на її місці нову. Про це повідомили у профільному департаменті міськради. Заходи наголосили вимушені, оскільки міст, що харків'яни звикли називати закоханих, перебував у аварійному стані. Він був в жахливому стані, аварійний. Руководитель наш Игорь Александрович принял решение о замене этого моста. И, в общем, мы где-то планируем его выполнить к 23 августа. Зоологічний міст у Харкові був встановлений у 50-х роках минулого сторіччя. Востаннє його ремонтували більше 10 років тому. Наразі фахівці обстежують фундаменти переправи. Сам монтаж мосту розпочнеться вже у червні. Там небольші йдуть змінення в об'ємі робот. Ну і зараз, коли ми демонтували непосередньо сам мост, чиста подушка, яка стоїть, ну колона, на якій кріпився мост, є там нюанси. І сьогодні проєктанти повинні виїхати, перевірити повністю прочність іменно подушки моста, щоб потім приймати рішення. Може бути, нам прийдеться його усилювати. Буде підсвітка, ну, доволі буде цікаво і красиво. Згідно проекту, нова версія зоологічного мосту буде з аркою. Саме ним пішоходи зможуть зручно діставатися з проспекту Незалежності в бік харківського зоопарку. Леся Кобилюк та Ігор Луханін. Харківські звістя.